Старі лампи розжарювання на нові, на світодіодні. Вже з понеділка українці зможуть здійснити обмін та безкоштовно отримати LED-лампочки. Будемо викручувати старі і ставити нові лампочки. У мене вже всі LED-овські лампи, так що я не буду. Кому потрібно, хай йдуть. Але там є одна умова, я чув, що треба здати старі лампи на розжарювання. Така гарна новина, тому що за LED-лампами майбутнє, вони економні. Ще й якісні з кожним роком стають та з задоволенням. А куди треба прийти? Обмін відбуватиметься через відділення Укрпошти, та для початку потрібно оформити заявку через додаток «Дія». Спочатку людина через застосунок «Дія» оформлює заявку на обмін, в якій вказує свої дані та обирає відділення, де їй буде зручно обміняти лампи. В результаті в застосунку «Дія» буде сформовано номер заявки, який потрібно буде повідомити співробітнику «Укрпошти» при обміні лампочок. Згідно з постановою, яку затвердили в уряді, українці мають можливість обміняти 5 ламп прожарювання на 5 світодіодних LED-ламп. Із 16 січня програма почне працювати в режимі бета-тестування. Згодом проект запуститься в звичайному режимі по всій Україні. Фінансування проекту відбуватиметься за рахунок коштів ЄС. Та не всі жителі Закарпаття довіряють урядовцям. Це дивитися рахунок за електроенергію. З такими лампочками і без таких немає істотних змін. Ви пробували на практиці дивитися? От ви візьміть квартиру і виставте саме найбільш економні лампочки. Безплатні, безплатні, бо це є питання, якщо уряд рекомендує, ви знаєте, для чого це робиться. І яким чином робиться. Чи ви не довіряєте? Нема довіри, бо є критичне мислення. Енергетики Ужгорода розповідають, світодіодні лампи і справді дозволяють зекономити. Зокрема, їх рідше доводиться купувати, та й споживають вони менше. Перше, основне їхнє, це є заощаджене споживання електроенергії. То їх термін експлуатації набагато довший, як звичайних ламп прожарювання, у 25-30 разів. І також, коли купуючи таку лампу, навіть по споживанню в році однієї LED-лампи, різничка в обсягах є значною. І розуміємо, якщо у приміщенні є більше таких ламп, це буде набагато більше економія. Якщо це в грошах беремо, то по тарифу 1 гривня 44 по заниженому тарифу, одна лампа в році така споживає близько 250 гривень. А якщо беремо LED-лампи споживання в році, це 30 гривень. Тобто розумієте, що це 250 і 30, це 220 гривень економії. Перша партія економних лампочок з 15 мільйонів ламп надходитиме поступово впродовж кількох тижнів. В першу чергу для ефекту економії LED-лампами забезпечать великі міста. Ну а вже в кінці лютого лампочки мають надійти й до найменших сіл України.